Знову позаду. Уже другий американський штат не підтримав Джо Байдена в його спробі стати кандидатом у президенти від демократів. Чому політик, якого соціологи називали безперечним лідером, набрав малу кількість голосів і чи замінять його іншим? Дмитро Анопченко стежить за ситуацією. Праймеріс – це, звісно, ще не президентські вибори. Люди поки що обирають лише своїх делегатів на партійні з'їзди. Втім, це перше голосування у Нью-Хемпширі тут в Америці справедливо називають барометром настроїв на північному сході Сполучених Штатів. Оскільки вже зараз чітко видно, кого американці підтримують, а від кого втомилися. І серед демократів Берні Сандерс і Піт Буттеджадж попереду, а Джо Байден лише п'ятий. Сенатор Сандерс, якому вже під 80, такий собі соціаліст серед демократів, радикальність поглядів якого навіть колег по партії лякає. Захисник бідних, ворог великих корпорацій. І не дивно, що його час настав. В умовах, коли Трамп скасовує медичну програму Обамакер та бореться з мігрантами, демократичні виборці вимушені підтримувати Берні. У Нью-Гем Шері політик отримав приблизно 26% голосів. Дякую людям із Нью-Гемпшира за цю блискучу перемогу сьогодні. Політичний новачок Піт Буттеджадж має у Нью-Гемпширі приблизно 24%. І його популярність – відлуння світового тренду, коли в людей є запит на нові, свіжі обличчя. Із Сандерсом у Піта запекла війна. Свого колегу-демократа той критикує не менше, ніж Трампа. І це насправді ослаблює обох. Більшості американців не до вподоби цей розбрат, але ми не зможемо перемогти президента, який і справді спричинив найбільший в історії Америки розкол своїми спробами розірвати на шматки однопартійця, який з ним не згоден. Виборці, які підтримують республіканців, і справді активно за Трампа. Для них альтернативи немає. А от Джо Байден, якого кілька місяців і експерти, і соціологи називали безсумнівним лідером перегонів, несподівано не отримав підтримки ані в Айові, ані в Нью-Хемпширі, звідки він поїхав, навіть не очікуючи, коли голоси порахують. 8% – це дуже мало. Хоча він і не вважає, що кампанія приречена. Ми почули думку тільки двох перших штатів з 50. Лише двох. Не всього народу, не чверті виборців, навіть не 10%, а лише двох. Тож боротьба за припинення президентства Дональда Трампа тільки починається. Але попри всі ці красиві слова, у пресі вже з'явилися чутки. Начебто, якщо у Байдена і далі все буде не так, керівництво партії розглядає варіант взагалі замінити його іншим кандидатом. Наприклад, держсекретарем часів Обами Джоном Керрі. Обидва політики це поки що спростовують. І насправді все залежить навіть не від партійного керівництва, а від самих людей. Від того, як на майбутніх праймеріз проголосують інші штати. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер».